Перша сутичка, звісно, була досить складна, тому що зразу я зустрілася з Ілоною Прокопівнюк. На даний момент ще є Юлія Ткач, але на даний момент вона травмована і не брала участь в Кубку України. А перша сутичка з Ілоною Прокопівнюк, звісно, була дуже важка, я готувалася до неї, але я дуже хотіла перемогти цей поєдинок і на характері на останніх секундах взяла 4 бали і виграла. У нас до першу чергу досить сильна команда взагалі, збірна вся України жіноча. А наші вагові категорії, так як я боролася весь рік в 65, не олімпійська вагова категорія, а тут вирішила спробувати в олімпійській ваговій, тому що наступний рік олімпійський, олімпійські ігри, і хочеться спробувати свої сили також. Тому так, в нас в першу чергу є Юлія Ткач, чемпіонка світу в цій ваговій категорії. Вона вже 3 рази приймала участь в олімпійських іграх. Це досить титулована спортсменка, досить сильна спортсменка, тому і Ілона Прокопівнюк, вона також чемпіонка Європи до 23, призерка чемпіонатів світу. Ну і вже я також, вже в принципі, також досить титулована спортсменка. Так що так, у нас буває на Україні важче, в першу чергу важче, тому що вже ти один одного знаєш, хто як бореться, хто які прийоми робить, в кого які коронки, так сказати. Тому в першу чергу важче в цьому плані. А коли їдеш на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи, тебе там менше знають, як ти рухаєшся, яка в тебе боротьба, і ти можеш на цьому тобі більш легше психологічно боротися, чим вдома. Ну, цей рік, звісно, досить важкий був, тому що в початку року у мене так припало, що я зробила операцію, пропустила там чемпіонат України, чемпіонат Європи. Пройшла реабілітацію, почала вже з київського турніру. Як почала з золотої медалі, так і закінчила цей рік з золотою медаллю, так сказати. Поставила золоту крапку в цьому році. Зараз ми їдемо на збори. Перший етап підготовки до чемпіонату Європи. Потім їдемо трохи відпочивати, Новий рік, але, звісно, у нас такого нового року не буде сильно трішки відпочити. І готуватися в початку января, в початку січня буде турнір. Ми поїдемо всі 3 чоловіка в одній ваговій категорії, 62 кілограми, і там будемо відбиратись на ліцензійний турнір, хто краще відбореться. Так що поки що такі плани, а там побачимо.